майстрині, і ми разом створюємо тепло. В'яжемо шкарпетки, коврики, шиємо балаклави та подушки для наших військових. Робимо закупівлі продуктів, консерви, чай. Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Урус! Та Урус! Та Урус! І червона калина похилилася. Давайте всі разом! Чогось наша славна Україна зажурилася. Україна ist Europa! Україна ist Europa! Україна ist